День знань. Учні знову відправилися за парти. В Одеській області відбудуться навчання НАТО. В Одесі співробітники СБУ затримали ще одного хабарника з Фонду соціального страхування. Фестиваль «Джаз-Коктебель» наближається. В ефірі телеканалу «Бесарабія ТВ» новини в студії. З вами Тетяна Бажанар. Далі докладніше. 1 вересня – День знань. Ошатні першокласники і батьки, які хвилюються. Школи Білгород-Дністровського відчинили двері для своїх учнів. В одній з них на першому уроці в загальноосвітній школі номер 5 побувала і наша знімальна група. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової. Первый день осени открыл сезон учебы. Нарядные девочки, повзрослевшие за лето мальчишки, учителя с охапками цветов, волнующиеся родители и, конечно же, первоклассники. В Белгород-Днестровском в этом году около 200 учеников первых классов. В школе номер 5 их 65. Малышам в День знаний внимание особое. Не подвір'я щиро зустрічає вас, бажає і наснаги, і натхнення. Ви, першокласники, такі жадані в нас. Прийміть ці щирі оплески для вас. Дуже довго я збирався, форму міряв всі разів. Одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Особенным этот день и весь будущий год станет и для выпускников школ. На праздничной линейке к самым маленьким ученикам обратился президент 5-й школы, лидер городского школьного самоуправления, он же выпускник 11-го класса. Этот год запомнишь навсегда. Школа примет первый раз тебя, распахнет пошире свои двери, и начнется школьная неделя. А за ней вторая, четверть, год. Школьный твой период потечет, зажигает, побежит, помчится. Только успевай отлично ты учиться. Директор школы Любовь Хохлова рассказывает, что этот год ничем особенным от предыдущих не отличается. У педагогов тоже волнение, как в первый раз. Ожидания и надежды на хороших учеников и понимающих родителей. Мы надеемся, что год, как всегда, будет мирным, теплым, благополучным. Благополучно в плане жизни в стране, благополучно в плане получения знаний и, самое главное, в плане воспитания. В День знаний после завершения торжественной линейки школьники и их учителя отправились в классы. Первый урок в этом году проходил под названием «Украина – единая страна». А скажите, пожалуйста, в какой стране мы живем? Как называется наша великая, прекрасная страна? Дима, пожалуйста. Украина. Украина – единая страна. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукянчук, Бесарабія ТВ. 1 вересня в одному з учбових закладів Одеси шукали вибухівку. Ледь не зірвали перший навчальний день в Одеському державному університеті внутрішніх справ. 1 вересня о пів на 9 ранку до приймальні ректора надійшло повідомлення від невідомого, що адмінбудівля замінована. З будівлі евакуювали 850 людей. Приміщення та територія університету були обстежені фахівцями вибухотехнічної служби. У результаті жодних вибухових пристроїв та вибухонебезпечних речовин не виявлено. Університет запрацював у звичайному режимі. В Одесі співробітники СБУ затримали хабарника. Посадовець Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності зазіхнув на бюджетні кошти, які було виділено на оздоровлення дітей, у тому числі й тих, які прибули на Одещину з Донецької та Луганської областей. Затриманий був причетний до розподілу цих коштів і вимагав у керівників оздоровчих закладів відкат за виділення грошей. Зловмисник розраховував отримати в такий спосіб понад 10 мільйонів гривень. Правопорушника затримали на гарячому, коли той отримав 558 тисяч гривень готівкою. За такий злочин законом передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. У професійно-технічних навчальних закладах Білгород-Дністровського теж пролунав перший дзвінок. Повноцінне навчання розпочнеться тільки завтра, а сьогодні для студентів, крім лінійок, провели перші класні години. Цього року вони мали особливу тематику. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової. 1 сентября начинается учеба не только у школьников, а и у студентов. Открывается учебный год традиционными линейками и классными часами. В этом году первый урок во всех школах, училищах, лицеях и техникумах решили посвятить Украине и ситуации в стране. В Белгород-Днестровском педучилище для первокурсников музыкального и школьного отделений самую первую в их уже взрослой жизни пару тоже провели по-особенному. Вы решили, что треба
виховувати почуття патріотизму, почуття єдності, почуття любові до рідного краю треба з молоді, звичайно. І тому от коли перший курс приходить до нас, ми завжди стараємося їм дати оцей перший урок для того, щоб вони відчули гордість за свою країну. Перший учебний час – урок патріотизму. Будущим учителям розказали о історії страны, ее традициях и о том, что представляет из себя современная Украина. А чтобы не перегружать юных педагогов в День знаний, старшекурсники устроили для новичков настоящий концерт с танцами и песнями. Слова о многонациональности жителей страны подтверждаются самими же студентами педучилища. Первокурсница Алина приехала учиться в Белгороднестровский из Измаильского района. Ее родной язык болгарский, но и на украинском она говорит запросто. Живу я в селі Кирнички, дуже багато, дуже красиве село. Мені порекомендувала моя подруга тут, щоб я вчилась. У Ирины, Юлии и Натальи со вступлением в педучилище тоже начинается новый этап жизни. Девушки рассказывают, что профессию учителя младших классов выбирали самостоятельно и уже знают, кем хотят стать в будущем. Моя бабуся, моя мама теж вчителі, і вони мене надихнули на цю професію. Я хочу бути майбутнім філологом. А також, я дуже люблю дітей, але не хочу бути в молодших класах. Хочу обрати педагог-організатор, тому що мені ця професія як більше подобається. Педагог-організатор – це організовувати різні свята, як навчати дітей щось нового, різного. Ангеліна Савінкова, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ. В Одесі пройдуть навчання НАТО. Губернатор Одещини Ігор Палиця і командувач ВМС України віце-адмірал Сергій Гайдук повідомили під час брифінгу, що угруповування збройних та військово-морських сил в області буде збільшено. А у вересні в регіоні пройдуть морські навчання за участю країн НАТО. У навчаннях мають взяти участь військові кораблі США, Канади, Іспанії, Туреччини, Румунії, України. Вони проходитимуть в північно-західній частині Чорного моря. І один з важливих елементів – це взаємодія при виконанні спільних завдань. За словами Сергія Гайдука, військові повністю контролюють ситуацію на суші, на морі і в повітрі. Охорона кордону з Молдовою посилена вже і буде нарощуватися надалі. Напад з боку Придністров'я є неможливим. Небезпечна речовина ледь не стала причиною катастрофи. В місті Ізмаїл по вулиці Променева власник будинку навіть не підозрював, поряд із чим він знаходиться. 30 серпня під час проведення господарських робіт на горищному приміщенні він знайшов склянку з металевою ртуттю та негайно викликав рятувальників. Прибувши на місце події, вони вилучили герметично закриту склянку ємкістю 700 мл із металевою ртуттю всередині. Загальна вага знахідки – близько 5 кг. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Двоє мешканців Луганська обікрали квартиру одесита. Проте спроба пограбування виявилася невдалою. Пересічний чоловік, який випадково став свідком злочину, зателефонував до міліції та повідомив правоохоронцям про можливе місце перебування викрадачів. Деталі дивіться в наступному сюжеті. Неподалік від місця події в одному з житлових дворів у поле зору міліціонерів потрапили двоє чоловіків, які вели себе підозріло. При розмові правоохоронці помітили у співбесідників наявність металевого пристрою, який використовується під час монтажних робіт на будівництві. Обидва громадянина були доставлені до Приморського районного відділу міліції для встановлення особистості та перевірки їх причетності до квартирної крадіжки. Ми обслідували прилегаючу територію і у дворі дома по вулиці Пушкін 68 замітили незвісних громадян, которые при виде патруля повели себя неадекватно, также положили вещи на землю. Подойдя к ним, они адекватно пояснить, что они здесь делать не могли, что за вещи находятся возле них, также пояснить не могли. На место вызвали следственно-оперативную группу. У подальшому було встановлено, що саме за допомогою вказаного пристрою було здійснено незаконне проникнення через вікно до пограбованої квартири на вулиці Успенській, звідки зловмисники вкрали коштовний фотоапарат та плазмовий телевізор. На час злочину власник помешкання не знаходився вдома. Загальна сума викраденого – 30 тисяч гривень. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. Тетяна Бежинар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабія ТВ.
Фестиваль «Джаз Коктебель» вирішили не проводити у Білгород-Дністровському. Всі три сцени встановлять в затоці на березі Чорного моря. Члени команди фестивалю вдячні місцевій владі та комунальним службам Білгород-Дністровського за бажання і готовність допомогти. Але, на жаль, міська інфраструктура та інфраструктура фортеці потребують розвитку. Крім того, основний фонд комфортного житла перебуває в затоці, йдеться у зверненні організаторів. Нагадаємо, фестиваль цього року пройде з 11 по 14 вересня. Учасниками музичного опен-ейру стануть Даха Браха, Get the Blessing, Джамала, Друга Ріка, Здобші Здуб та інші колективи. Українці знову попереду всіх. В суботу на чемпіонаті світу з академічного веслування в Амстердамі українська чоловіча парна четвірка виграла фінальний заїзд. Золоті медалі у складі нашого екіпажу отримали Артем Морозов, Олександр Надтока, Дмитро Міхай та Іван Довгодько. Українська команда у напруженій боротьбі буквально вирвала перемогу у спортсменів Великобританії. Час української збірної – 5 хвилин 32,26 секунди. Команда Туманного Альбіону відстала всього на 9 секунди. Третє місце дісталося німцям. Такими побачили новини першого дня цієї осені кореспонденти Бесарабія ТВ. Із 1 вересня поздравляємо всіх учнів та педагогів. З вами була Тетяна Пежинар. На все добре та хай щастить!